На півдні Сирії внаслідок авіаударів проурядових військ загинуло 46 осіб, серед них є діти. Атак під час 55 рейдів зазнали 4 міста, які утримує опозиція в провінції Дераа. Раніше в цьому місці від атаки застосуванням авіації сирійського уряду і його союзників загинуло майже 60 осіб. Президент Мексики у своєму зверненні до співвітчизників закликав їх 1 липня прийти на дільниці для голосування, незважаючи на те, що країну накрила хвиля насильства. Там вбито більш ніж 100 політиків. Виборча кампанія почалася в країні ще у вересні. Це будуть наймасштабніші вибори в історії Мексики. Крім президента, також оберуть 500 депутатів, понад 120 сенаторів і 8 губернаторів, мера Мехіко і тисячі інших чиновників. Следующее воскресенье более 89 миллионов мексиканцев будут иметь возможность воспользоваться одним из базовых прав демократии – правом выбирать правительство. Это будут крупнейшие выборы в нашей истории. Будут доступны более 18 тысяч постов, таких как президентские, губернаторские, посты законодателей на местном и федеральном уровнях. Згідно з дослідженням «Інтелект» консалтингової фірми у сфері безпеки, відтоді, як почалася виборча кампанія, в Україні було вбито 113 політиків. Жертви були з різних політичних партій. Більшість справ поки не розкрито, проте експерти підозрюють, що переважно вбивства скоїли наркокартелі. Пеня Ньєто закликав мексиканців не боятися і приходити на вибори. К сожалению, произошло много актов насилия. Самый лучший способ отреагировать на эти инциденты – это выйти и проголосовать. Сам Пеня Ньєто в виборах не бере участь. Згідно з опитуваннями, на посаді його може змінити політик із лівими поглядами Андрес Мануель Лопес Обрадор. 64-річний Обрадор висуває свою кандидатуру вже втретє. Його готові підтримати 38% виборців. Цього має бути достатньо, адже другий тур у президентських виборах у Мексиці не передбачений. На заводі в Руанді зібрали перший автомобіль Volkswagen. За закінченням процесу спостерігали президент країни і представники найбільшого в Європі автоконцерну. Незважаючи на низьку купівельну спроможність руандійців, Volkswagen сподівається на успішний бізнес. Африке не обязательно быть свалкой для подержанных автомобилей и подержанных вещей. У Руанді живе 12 мільйонів людей. За останні 20 років тут зареєстрували 200 тисяч автомобілів. Проте руандійці переважно купують старі машини. На першому етапі Volkswagen планує збирати 5 тисяч автомобілів на рік. З конвеєра зійдуть такі моделі, як Polo, Passat, Tiguan, Amarok і Terramont. Вони будуть надходити на ринки Руанди і сусідніх країн. Концерн також будує завод у Кенії. Він робить ставку не тільки на продажі. Компанія хоче запустити в Руанді та інших країнах Південної Африки службу таксі, яке можна викликати за допомогою мобільного додатка. Тут у Volkswagen поки немає таких сильних конкурентів, як Uber. Наш грандіозний план в тому, щоб об'єднати африканських братів – Кенію, Руанду, Нігерію, ЮАР і створити африканський ринок. Збиральний завод Volkswagen створив для руандійців 1000 робочих місць. Мешканцям лондонського зоопарку допомагають пережити нещадну спеку. Найбільше страждають тварини з чорною шерстю, наприклад, ці горили. Серед них і зірка зоопарку на прізвисько Камбука. Для деяких великих кошек ми зробили пруд. У львів є ров, в якому вони можуть помочити лапи. Для других животных мы устраиваем водные процедуры. Их обливают из шланга уборщики. Это помогает питомцам охладиться. Працівники зоопарку також готують заморожене частування. Це шматочки фруктового льоду із горіхами і насінням. Такі ласощі допомагають підтримувати нормальну температуру тіла і дають організму необхідні вітаміни. Втім, спека виснажує не всіх. Пінгвіни рятуються від неї в басейні, а цьому кошлатому тигру, схоже, і так добре. Большие кошки любят греться на солнце, они будут там жариться весь день. Но не все могут выносить жару. Гориллы прячутся в тени, чтобы сохранить нормальную температуру. Спека почалася у Великобританії в понеділок. Синоптики обіцяють, що вона протримається до кінця тижня.